Глада Тараса Шевченка «Причинна», написана 1837 року. Щодо назви, слово причинна означає божевільна або та, якій пороблено відьмою, кажуть у народі. Тема твору це розповідь про вірне кохання і трагічну смерть закоханих, ідея оспівування щирого почуття кохання і водночас засудження жорстокого світу, де не можна. Неможливо просто зберегти чисті і світлі почуття. Основна думка людина, яка здатна щиро проявляти свої почуття, приречена на трагічний кінець. За жанром причинна це романтична балада. Слід зауважити, що Шевченко до певної міри реформує, оновлює цей жанр. Зокрема, поряд із реальними реалістичними персонажами. Діють в його творі і фантастичні, але в його баладах уже значно більше використовується художніх засобів і є ліричні відступи. Це дало змогу літературознавцям, зокрема, говорити про те, що причина наближається до соціально побутової поеми. Щодо віршування. З точки зору ритміки вірша, причина близький до Народних пісень. Цікаво, що коли автор змінює зміст твору, змістові частини відрізняються одна від одної також і навіть на рівні ритму мелодики. Чотиристопний ямб на початку твору, а саме реве та стогне ДНІПР, широкий початок чотиристопний ям. Далі змінюється коломийковим розміром в таку добу під горою. І далі це була друга частина. А потім навіть амфібрахієм, Така її доля. Отже, автор експериментує і оновлює жанр балади. Щодо композиції, балади причина, пролог, тобто вступ. В експозиції знайомить нас із дівчиною, яка під впливом ворожіння стала причинною, тобто божевільною. В зав'язці очікує героїня на свого коханого козака, що обіцяв повернутися з походу. В кульмінації ми є свідками смерті героїв. У розв'язці епілог маємо останню заключну частину твору. Де описано поховання закоханих. Художні засоби, які використовує Тарас Шевченко. Постійні епітети, наприклад, синє море, біле тіло, козаченько молоденький, біле личко, темний гай, Дніпро широкий, дуб кучерявий та інші. Песливі назви, до речі, також характерна ознака. Фольклорних творів козаченько, русалонька, слізоньки, дівчинонька, порівняння. З уст ні пари, кругом, як в усі, все мовчить.